Вони атакою ворог ще й завдав удару по Харкову. Це п'ятеро людей, які загинули, на жаль, внаслідок цієї атаки. Ще стільки ж, за даними мера міста Ігоря Терехова, станом на вчора, 22 годину вечора, вважалися зниклими безвісти. Дев'ятеро людей були поранені. Я нагадаю, що вчора по обіді російська ракета влучила в цех із виробництва меблів. Усі постраждалі і жертви – це цивільні працівники підприємства. Пошуково-рятувальна операція ще триває. Вчора очільник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков у коментарі Суспільному близько 20-ї години зазначив, що під завалами можуть бути ще 10 людей. Чим же бив ворог? Начальник поліції Харківської області Володимир Тимошко зазначив, що вибухотехніки поліції дійшли висновку, що удар був завданий протикорабельною ракетою Х-35. І вже близько 23-ї Терехов повідомляв, що місто знову під ударом. Але про наслідки інформації поки що немає.